Так, бачите, нормально, да? Так. Ну, сьогодні розглянемо такі програми. Тобто, в мене є Cinema, і у вас ви вже розглядали. Тобто, у вас тут є просто примітиви, а є Landscape. Ну, тобто, ось я роблю його, тобто його можна налаштовувати, тут Landscape. Ну, він доволі нескладний. Тобто в ньому нескладно розібратися. А ми розглянемо такий прийом, як зробити ландшафт, але цікавим методом, тобто генеруванням зображення растрового, тобто двомірного. І це двомірне зображення ми будемо видавлювати в Cinema 4D. Ось зараз я вам покажу, як це виглядає. Тобто я роблю plane. Потім обов'язково в цьому завданні робити plane. І щоб в нього була велика кількість сегментів, щоб він був як пластилін, тобто, щоб можна було його згинати. Ну, як ви вже ще пам'ятаєте, що якщо в нас багато сегментів, тобто сіточка ось така щільна, то площина чи об'єкт буде дуже гарно сплавлятися, там, згибатися, буде податливий. Якщо сітка дуже рідка, то він його буде коробити, тобто з ним дуже складно буде працювати. Ось я зробив сіточки 500 на 500 сегментів. Вони щільні зараз. І перший спосіб, як робити ландшафт, то у нас є деформери. Я заходжу сюди в деформер і обираю дисплейсер. То тема сьогодні пари – це дисплейс. Ось, тобто Було ось. питання в чаті від студентів, тому що в цьому семестрі, я так зрозуміла, нам приєднали студентів з Дніпра, і у них не було до цього ще пар. Вони питають, що їм робити. А скільки людей приєдналося? Я не знаю, бо нам не казали взагалі. Окей, тоді. Ну, нехай вони напишуть мені там чи два, чи три людини, щоб я б хоча б зрозумів, скільки людей, і я їм дам додатково відео, щоб вони подивилися. Ну, і ми ще торкнемося, ну, зробимо повторення в наступних парах. Трошки повторимо основні там принципи, інструменти. Добре. Дякую. Але потрібно знати кількість цих людей, Пишуть, що кількість 7 людей. і щоб вони обов'язково були на наступному включенні. Тобто наступному уроці зробимо повтор. Ну, все одно постійно потрібно повторювати. Це і вам теж буде корисно. Так, ось я зробив плейн і розбив його, як ви пам'ятаєте, 500 на 500 сегментів. Тобто сегменти – це ося сіточка паралельна і перпендикулярна. Оці ребра, вони додають гнучкості нашій площині. І тепер, як ви пам'ятаєте, в мене є ось цей дисплейсер, він фіолетовий, а є плейн, він голубого кольору. Тобто тут такий принцип, фіолетове вставляємо внутрі в голубе. Ось я його вставляю в голубе, як в слоях в Фотошопі схоже. Потім заходжу на рівень дисплейсер. І перше, саме головне, тут потрібно обрати шейдінг. Ось я обираю шейдінг. А в шейдері, ось тут є шейдер. В шейдері потрібно обрати noise. Ну, тобто ми зараз будемо генерувати ландскейп чи там поверхню води, океана. Це все робиться за допомогою нойса. Тобто ось я обираю нойс, і в мене відразу згенерувалася ось така поверхня. Якщо ви уважно дивитесь, так тут можна підняти. Ось в мене є чорно-біла така, як картинка. Її можу відкрити, щоб вона була більш великого розміру. Два рази клікаємо сюди лівою клавішою. Ось по цій картинці в мене проходить видавлення поверхні. Ось таким чином, то можна роздивлятися. В нас була площина, яка була плоска, і ми зробили видавлення об'ємне за допомогою растрового зображення. Це зображення, як в фотошопі картинка, тобто воно складається з пікселів. Ось такий прийом, тобто це називається displacement.
3D displacement. Тут є налаштування, тобто в цьому дисплейсменті вже дефолтом, тобто є багато налаштувань. Основні – це види нойса. Нойс – це шум. Ось можна тут обирати будь-який з цих шумів, наприклад, fire. І вони будуть змінюватись. Тобто ви вдома зайдете і спробуєте повторити і погратися з цим шумом, наприклад, обер. Ось якщо з альтом зробити ось обліт, тобто я натискаю alt і ліву клавішу мишки. Ось така генерується ось така поверхня. Наприклад, я зараз оберу лука. Лука цікаво виглядає. Але зараз, якщо подивитись, бачите, дуже цей нойз дуже маленький, маленького масштабу. Тобто йому не вистачає навіть полігонів. Іноді можна залишати і такий нойз. Тобто це називається як low poly нойз. Низькополігональний. А можна прямо ось тут з налаштувань дисплейсера збільшити масштаб. Тобто ось у нас є scale. Основний тут, основні налаштування – це ви обираєте вид нойса і масштаб. Також є додаткові, але самі основні, щоб побачити картину. Тобто я змінюю global scale, наприклад, на 700%. І ось в мене вже більш цікаво виглядає цей нойз. Вже цікаво розглядати його. Вже схоже на якийсь природний рельєф чи пейзаж. Можна навіть зробити пробний рендер. Тобто ви пам'ятаєте, ось так, render to picture viewer. І пішов рендер. Можна зайти на рівень плейна. Тобто раз, заходимо на рівень плейна і зробити по 1000 сегментів. Ось більше, я збільшу кількість сегментів. Сітка буде більш пластична. Тобто ось. Бачите? Ну і для наочного, як би сказати, для наочної демонстрації я зроблю зараз по 100 сегментів, щоб ви побачили, як змінюється поверхня. Ось, тобто по 100 сегментів вона вже не така гнучка і пластична, тобто і нойз відображується вже не так красиво. А якщо по 1000, то він буде дуже деталізовано і красиво видавлювати цю поверхню. Ось. Чим більше сегментів, тим у вас більш гнучко спрацьовує displacement. І заходимо знову, вертаємось на displacement. Так, і обираємо, ось в мене є цей noise, лука. Я знову заходжу сюди на цю кнопочку noise. І я тут збільшив масштаб, тобто вже воно цікаво виглядає. Також можна змінювати relative scale. Ну це, як би сказати, це якщо розтягувати чи навпаки спресовувати по масштабу. Ось у вас є такий інструмент. Масштабування. Це схоже, якщо я, наприклад, з однієї сторони буду дуже сильно там розтягувати його чи звужувати. Тобто за це відповідає relative scale. Ну, те ж саме можна робити і цим інструментом масштабування. Так, він трошки зараз став повільно працювати. Я зроблю по 500 сегментів, тому що зараз йому дуже важко. Відразу з 1000. Так, знову вертаюсь на дисплейсер, на кнопочку. Також у нас є таке поняття, таке animation speed. Тобто в нас дефолтом вже цей noise буде анімуватися. Ось я зараз наведу камеру. Так, наведу цей viewport. Потім, наприклад, в мене є фільтр, і я зніму grid, сіточку. І ось в мене є animation speed, я поставлю, наприклад, 0,5. І loop період поставлю одиничку.
Тобто ось ці два показники впливають на швидкість анімації. І вмикаю анімацію. Так, ну, дуже швидко працює. Можна ще. 0,2. А лук-період, наприклад, 3. Ось. Тобто тут ось цими налаштуваннями ви налаштовуєте, як цей нойз буде анімуватися, якщо ми робимо, щоб нойз наш був такий, якби оживав. Можна ще змінити його, наприклад, на турбуленс. Турбуленс буде більш схожий на поверхню океану, там, наприклад, хвилі. І ось таким чином можна зробити живе море чи океан за допомогою нойса. Так, я знову повернусь на лука. Зупиню цю анімацію. І ще тут дуже важливі налаштування – це low-clip і high-clip. Тобто low-clip робить ось таке, якби утоплює частина якби нашого ландшафту занурюється в площину. А high-clip навпаки, створює каньйони. Ось, схоже, як на каньйони. Ось такий цікавий ландшафт. Тобто ось цей low-clip і high-clip, ним можна користуватися теж. Він урізноманітнює моделювання ландшафту. Ну і ще, в принципі, те, що стосується ландшафту, ви вже вдома це можете повторити. Ну, краще повторіть. Якщо я зараз ось зроблю рендер, то ми бачимо тут такі пікселі. Він трошки такий, якби, з гострими, з такими кінцями. Виглядає трошки, як намальований. Ну, не дуже реалістично. Хоча іноді скелі бувають такі гострі. Якщо ми хочемо надати йому оптичності, можна цей plane помістити в subdivision surface. Тобто ось я беру зелений subdivision surface. Ну, subdivision surface ще додатково додає ребра, тобто ось ці перетини, сегменти. І завдяки цьому наш ландшафт стає такий більш оптичний. Ну і ще властивість Subdivision в тому, що він зелений. Тобто в зелений об'єкт потрібно вставляти голубі. Ось в мене в голубому об'єкті внутрі стоїть, всередині стоїть фіолетовий об'єкт, а тепер мені потрібно голубий об'єкт вставити в зелений. Такий принцип тут по кольору. Ось я вставляю голубий в зелений. Заходжу на рівень Subdivision і потрібно почекати, ось бачите, все, тобто Subdivision спрацював. Ну, я поставлю одну ітерацію. Ось він спрацював, тобто зараз вже ландшафт став більш красивіше виглядати. Я зроблю рендер. Тут вже рендеру важче працювати, тому що геометрія дуже складна. І ось таким чином зробили такий красивий ландшафт. Якщо ще зробити освітлення, і щоб були падаючі тіні, буде дуже красиво виглядати. Так, і я зараз роблю новий файл.
І що я вам хотів сьогодні показати, крім displacement, тобто зараз знову я зроблю plane, знову я його розіб'ю на 500 на 500 сегментів. Щоб побачити сегменти, потрібно вмикати ось тут Display Guru Shading Lines. Тобто ось він починає відображувати ці сегменти. Так, і ми зараз користувалися, в першому прикладі користувалися, як би сказати, стаціонарними інструментами Cinema 4D. А в нас є ось такий варіант, такий сайт є, ось. windmailart.net. Ну, тобто ви вже подивитесь відео і зайдете на цей сайт. Тут можна підвантажити програму. Вона називається JS Placement. Ось її логотипчик. Ось JS Placement Installer. Це таке маленьке, як маленька програмка. По типу, як на телефон встановлюють. І тут є портфоліо робіт з цією програмою, які зроблені за допомогою цієї програми. Works можна подивитись. Можна подивитись так, як я в Гуглі набрав. Просто набрав JS Placement. Можна подивитись роботи, які зроблені за допомогою цього JS Placement. Ось такі ландшафти, можна міста робити. Ну, дуже цікаві такі текстури. І ці текстури видавлюються через 3D-редактори. І не обов'язково навіть використовувати Cinema 4D, можна і 3D Max, і Blender. Тобто там теж є такого плану деформери. Вони теж працюють з растровими зображеннями. Це перше. І друге, ось в мене є ця програмка. Тобто я її запускаю. Ви вдома в собі зробите теж такий експеримент, домашню роботу, і обираю. Тут можна різні обирати. Я зараз оберу JS Placement Classic. Ви вже вдома позаходите, тут дуже просто працювати, можна інтуїтивно все це зробити. Я заходжу на Classic і натискаю Generate. Ось вона згенерувала мені таку текстуру. То і відразу її, наприклад, зберігаю Save Hide. І зберігаю там на робочий стол. Окей. Можна налаштовувати. Бачите, у вас тут є інтуїтивно там маленькі квадратики, великі квадратики. Можна їх по-різному налаштовувати. Там. Ось ці переплетіння ліній можна змінювати. Можна збільшувати товщину ліній. Масштаби. Тут потрібно переміщувати ці ползунки і дивитися вже як на ваш смак, тобто як дизайнери. Якихось таких інструкцій немає точних. Ось, наприклад, і я натискаю Generate і Save Hide зберігаю. Тобто ми зараз працюємо з чорно-білими текстурами. І ось зберіг. Наприклад, вертаюсь назад в цей кубік і оберу wire, тобто JS Placement сітка. Натискаю Generate. І ось в мене генеруються ось такі сітки цікаві. Теж можна налаштовувати. Як виходить як карта якогось метро. Ну, це вже дуже сильно світло. Хоча, можливо, навіть і... Ну, ви будете дивитися і самі спробуєте. Ось я Generate, потім зберігаю її на робочий стол. І поки що закриваю. Тобто, моє завдання нагенерувати ось таких текстур різних. Ось я тут вже генерував. Різні текстури, а потім ці текстури, з ними працювати в Cinema 4D. Тобто я відкриваю Cinema 4D, обираю знову Displacer, вставляю, тобто фіолетове в голубе, відкриваю цей Displacer,
Заходжу сюди шейдінг, і ось в мене тут є такі три точечки. Я натискаю на ці три точечки, і він мене вибрасує в директорію, де в мене ці текстури. Мені зараз цікаво зробити з цими текстурами. Ось я обираю цю текстуру і натискаю от відкрити. Да, погоджуюсь. І в мене поверхня ця генерується прямо ось так в 3D-модель, в об'єм. Тобто ця двовимірна текстура видавлюється ось в такий об'єм. Наприклад, зверху я зроблю куб. Зменшу його. Ось цими жовтими точками теж можна зменшувати. Зроблю для нього, наприклад, по 300 сегментів. І знову ще один дисплейсер. Вже для того, щоб згенерувати об'єм і цю текстуру на куб. Тобто знову заходжу, дисплейсер, вставляю його внутрі куба. Тут заходжу в шейдер. І оберу, наприклад, ось цей. Так, треба почекати. І ось він спрацював. Ну, тобто мій куб став ось таким складним, як космічний корабель. Зараз я його ось так занурення зроблю, щоб він туди зайшов. І ось так працює. Тобто можна знову зайти на рівень Displacer, змінити, наприклад, зайти ось сюди на рівень текстури і позмінювати ось цю експозицію, то він буде змінюватися. Як сам процес його видавлення. Black point and white point – це темні і світлі місця на нашій текстурі. Їх теж можна трошки позмінювати експериментально, ну, погратися з ними. Вони теж впливають, тобто, на положення текстури на цих тривимірних об'єктах. Я з альтом. Прогуляюсь так. І зробити рендер. Тобто, як ви пам'ятаєте, ми робимо floor. Я трошки його вниз опущу. Хоча можна і зверху. Потім робимо physical sky. Вже зараз можна робити рендер. Можна підібрати проекцію, щоб він не був плоский. Потім я заходжу сюди, Render to Picture Viewer, і пішов в рендер. Ну, зараз я з тіньової сторони поставив камеру. Можна повернути просто Physical Sky, сонце. Тобто я беру його, виділяю в слоях і повертаю. Ось так, щоб сонце світило на об'єкт. Десь ось так. Ось так нормально. Також можна ще зайти в налаштування рендера. Ось в мене тут стоїть стандарт. І обрати ефект Ambient Occlusion. Зараз цим ефектом рендер буде більш красивіше виглядати. Ось раз, пішов рендер.
І ось, наприклад, подивитись, як я до цього зробив без Ambient Occlusion, він більш такий виходить плоский. А Ambient Occlusion ви теж використовуєте постійно. Дивіться, він в місцях, де в нас затемнення, чи де в нас, наприклад, пересікаються об'єкти, ось тут видно, він дає затемнення в цих місцях, і це виглядає реалістично, це надає реалістичність. Хоча в нас звичайний стандартний, ось тут видно, бачите, де дотик одного об'єкту з іншим, теж є це затемнення. Ну, і він більш глибоко пропрацьовує тіні, там, де в нас тіні і затемнення. То використовуйте цей в стандартному рендері, цей фільтр Ambient Occlusion, буде красивіше виглядати рендери. Також можна так зайти в Physical Sky і обрати в Basic, наприклад, Sky Presets. Ось такий рожеве небо, наприклад. Зараз я ставлю рожеве небо і зміню проекцію. З альтом і колесико мишки. Так, і Render to Picture Viewer. Я там обрав Sky Presets, такий червоний, як на Марсі. І отримую ось таку цікаву ілюстрацію, якби футуристичну, з пейзажем, з якимось. Ну, якщо людина не знає про цей фокус, про ці фокуси з цією програмою JS Placement, то це може здатися, що дуже багато часу на це витрачено і виглядає дуже ефектно. Але робиться швидко, і у нас є спеціальні допоміжні програми, як цей JS Placement. Також ви можете генерувати ці текстури. Наприклад, я згенерував на куб. Можете згенерувати, спробувати вже вдома і на сферу згенерувати. Тобто ось я зробив сферу. Я заходжу сюди в налаштування. Зроблю її айкосахедрон, тобто ось такими трикутниками, щоб вона равномірно, щоб вона була равномірна. Тобто квадратиками вона не равномірно створюється. Зроблю кількість сегментів 500. Так. Вже в мене починає підвисати комп'ютер зараз. І зроблю дисплейсер знову раз. Дисплейсер. Два. Закину його в сферу. Потім заходжу на рівень дисплейсер. Шейдінг. І зроблю ось такими точками. Там є точками, ви вже самі знайдете, тобто поцікавитесь, коли встановити програму. Зроблю видавлення точечками. Ось він видавлює точечками. Можна сферу зменшити. І зроблю рендер.
Ви дивилися фільм «Бігущий по лезвію»? Не дивилися? Ні, я теж не бачила. Подивіться. Ну, останнє. Там є декілька частин. А та, яка остання була? Я не пам'ятаю, якого вона року. Ну, нещодавно вона вийшла. Там дуже багато таких футуристичних пейзажів. Ну, дуже красиво, ну, сучасно зроблено. В принципі, зараз вже закінчиться конференція. Ви зрозуміли, як вам діяти. Тобто, спочатку поекспериментуєте з стандартним дисплейсментом, потім встановите цю програму з сайту Windmill Art, JSPlacement, і зробите цікаву композицію. Також можете сюди додавати той дисплейсер, який я робив в стандартному, тобто Лука, чи там якийсь п'єзо, там є різні види. Ті, які є в стандартній сінемі. І можна поєднувати з такими футуристичними дисплейсментом. А також зробити рендер, щоб був пейзаж, тіні. Ну, я зробив стандартний рендер і з налаштуванням Ambient Occlusion. Так ось. Тобто ось, коли я робив в стандартному, і коли Ambient Occlusion, він більш красиво виглядає. То ось в нас налаштування там, де ось тут, де таке колесико. Раз. По-перше, повинен бути стандартний, по-друге, ось тут в ефектах обираєте Ambient Occlusion. Так.